У Тернополі погасили марку «Українська мрія». Вона присвячена знищеному російською армією літаку Ан-225, який був найбільшим у світі. На марці – ілюстрація 11-річної дівчинки з Волині. Її роботу визнали однією з кращих на всеукраїнському конкурсі «Що для мене Україна», розповіла директорка Тернопільської дирекції «Укрпошти» Любов Гринчишин. За її словами, тираж марки – 3 мільйони примірників. Сьогоднішня марка «Українська мрія» випущена номіналом О. Це перша марка, випущена таким номіналом. Ми відійшли від номіналів В і З, оскільки ці літери стали символом рашизму. Тому це перша марка, яку ми будемо вже випускати з такою літерою. Важливим є те, що сьогодні спецпогашення відбулося дуже таким цікавим презентаційним поштовим штемпелем. І цей поштовий штемпель буде дійсний 2 дні, не як завжди 1 день, для того, аби кожен, хто придбає марочку, зміг її погасити урочистим поштовим штемпелем. Один із перших, хто придбав марки, конверти та листівки з зображенням української мрії – тернополянин Владислав Середницький. Каже, почав колекціонувати марки 3 місяці тому. Мені сподобались минулі колекції, які були марок, тому прийшов купити ще одну. І думаю, надалі буду приходити їх та купляти. На відміну від попередніх разів, коли в обіг виходили марки про російський воєнний корабль, сьогодні люди записувалися в чергу, щоб придбати марку, каже тернополянин Олег. Я збираю колекцію. Першої немає, а другу і третю маю. Приїхав в 5 ранку, записався і все. Черзі. Ну, прийшов на цю годину, в 5 ранку прийшлося приїхати. Люди, які купили марки та конверти, могли погасити їх біля відділення пошти. Авторка малюнка – волинянка Софія Кравчук. Дівчина каже, не очікувала, що її ілюстрація з'явиться на поштових марках. Зрозуміла, що це успіх. І я потім обрадувалась, навіть від щастя заплакала. А це копія малюнка, який дівчина надіслала на конкурс. Її Софія намалювала цього року в травні. Ось ця Марія, ось це, ну, я хотіла неї назвати Марія. Тому що тут Марія, а це буде дівчинка Марія. І вона літає на такому, птасі, шарптиця. І оце от тигривий такий самоліт. Ну ось така незвична птиця. Я засумувала, коли побачила, що неї зруйнували. Значить, ми відбудуємо ще більший літак. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному.